Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо питання декомунізації та дерусифікації у Дніпрі. У нас в гостях начальниця управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міської ради Надія Лиштва. Вітаю. Надія, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, перше питання стосується таке загальне. Декомунізація. От що це за поняття і взагалі історія питання в Україні? Я знаю, було кілька етапів, починаючи з розпаду Радянського Союзу. Власне, от як це відбувалося в Україні, зокрема в Дніпрі? Ну, я можу сказати, тільки за останні роки більшість об'єктів у нас було декомунізовано з 14 по 16 рік. Частина, так, звичайно, об'єктів була перебрана ще в 90-ті роки, не тільки в Дніпрі, а й в інших містах області. Декомунізація – це ми прибираємо все, що пов'язане з пропагандою комунізму. Те, що не пропагандує комунізм, звичайно, залишається, хоча це є там спадком Радянського Союзу, і воно залишається, бо воно не підпадає під дію закону. Законом визначено чітко, що підпадає, що ні, що є пропагандою. Тому переглядаються переліки, і більшість об'єктів, які попадали під закон про декомунізацію, було демонтовано ще в 16-му році. По місту Дніпру було 88 пам'ятників і меморіальних дошок прибрано. Тобто це була дуже велика, значна цифра. Зараз, це саме в 16-му році? В 16-му році 88 об'єктів прибрато. Це були меморіальні дошки, великі пам'ятники, як от Петровському, Леніну. Багато Ленінів було по районам стояло, а також меморіальних дошок, пов'язаних з діячами комунізму. Угу. Так, ну і власне, якщо ми говоримо про декомунізацію, от питання законодавства, да? От яким законодавством слід керуватися, коли відбувається цей процес? Це складне питання, бо у нас декілька законів, які іноді, коли перетинаються, незрозуміло, якого саме дотримуватись. Особливо це стосується не просто пам'ятників, як там монументів, а іменно пам'ятників, які перебувають на обліку як пам'ятки культурної спадщини. Так, наприклад, закон про вшанування жертв Другої світової війни, а також як пам'яті полеглих, він каже, що не можна демонтувати монументи, пов'язані з героями Другої світової війни. Але герої Другої світової війни, наприклад, можуть також підпадати під закон про декомунізацію, оскільки до того, як стати якимись генералами та вести війська на звільнення території України, вони займались, наприклад, створенням штучного голодомору або приймали участь у спільних кампаніях Радянського Союзу з Німеччиною там у 39-х роках. Тому деякі особи, як от, наприклад, той же самий Федоров, питання якого зараз порушується демонтажу, він як і герой Другої світової війни і підлягає якби збереженню відповідно до закону про вшанування пам'яті полеглих і героїв Другої світової війни, так і підпадає під закон про декомунізацію. Так, ну і власне я уточнити хотів. От ви сказали про 88 там стел і таке інше, що було демонтовано. Ну, скажімо так, цей головний Ленін, який у нас був, і Петровський, вони в принципі цим займались не комунальні служби, це громадськість в принципі зробила. Але деякі от об'єкти залишились. Скажімо, от нещодавно було демонтовано стелу на честь маршала Жукова, також на честь Марі Новського у парку Глоби. От у цьому контексті питання, чому ці не було вирішено саме от у 16-му році, тому що пройшло вже, скільки, 6 років? Стела, на якій було написано, що маршал Жуков, вона не підпадала ні закон про охорону культурної спадщини, ні взагалі не під що, бо це не була облікова стела. Вона взагалі не була на балансі жодного району, жодного комунального підприємства, вона була нічийна. А коли об'єкт нічийний, його треба демонтувати, спочатку треба комусь його взяти на баланс, бо хтось же має демонтувати. Не можна демонтувати нічийне майно. У зв'язку з цим це питання так довго і затягнулось, бо
по постійним запитам з'ясовували, кому воно належить, і просто хотіли зробити вже в складі як реконструкції, благоустрою в цілому цього скверу на проспекті Героїв. Стела з надписом маршала Малиновського і підписом Сталіна, вона не була демонтована раніше, оскільки, в принципі, не підпадала під закон про декомунізацію. Бо там вона присвячувалася саме звільненню міста Дніпродзержинська і міста Дніпропетровська, і вона не містила пропаганди комунізму. Угу. Так, пані Надія, питання стосується, от ви згадали про законодавство і те, що відбувається зараз у відповідності до чинного законодавства, хоча є певні суперечності, як знову ж таки ви сказали. От питання таке бюрократичне, можливо, яке стосується бюрократії, от саме роль управління, яке ви очолюєте в процесі декомунізації, дерусифікації, якою вона є? Ми взагалі, як орган охорони культурної спадщини, ми маємо охороняти пам'ятки. Більшість об'єктів, які у нас є пам'ятками історії монументального мистецтва, були взяті на облік ще в радянський час, і вони майже всі пов'язані з радянськими діячами, але вони є пам'ятками культурної спадщини, і тому їх не можна так просто взяти, демонтувати, як би так швидко не хотілося. Тому ми, як закон про декомунізацію, не визначає, який орган виконавчої влади має цей процес очолювати. Взагалі просто має міська рада цим займатися, але на якийсь орган це не покладено. Але в зв'язку з тим, що ці об'єкти є об'єктами культурної спадщини, в більшості займається управління, щоб не було саме порушення. Бо всі ці об'єкти, пам'ятники, вони та на балансі районів перебувають у більшості. Там шкіли окремі, там навчальні заклади, якщо на їх території. Але вони можуть порушити законодавство, і це буде проблема як і для них, так і для міста, оскільки доведеться притягати до відповідальності власні виконавчі органи. Тому зараз ми слідкуємо за виконанням цього законодавства, і в цьому моменті цей процес якби очолюємо чи дивимось, щоб було все правильно. Ну от ви сказали, що знаходиться на балансі певних комунхозів ці стели там чи пам'ятники, які лишилися. От з вашої точки зору, можливо, було б доцільно і чи в рамках цього законодавства створити якесь КП, комунальне підприємство, яке б займалося, от скажімо, підпорядкуванню вашого управління, чи якось вирішити це питання, чи необхідно, щоб було так вже є? Як є? В сенсі, щоб їх коли демонтували у когось, вони всі разом, це буде питання вирішуватись потім. Я думаю, у складі якогось музею тоталітарного супротиву чи там музею тоталітарного режиму, як вже не раз говорили, але під час війни неможливо зараз організувати замовлення проєктної документації, тому поки всі ці об'єкти зберігаються на складах відповідних районів, бо монументи різної форми, різних розмірів. Для деяких, щоб демонтувати, потрібні важка техніка. І зберігати треба місце плюс охорона, бо більшість монументів з бронзи і там чавуна, метала, і треба слідкувати за ними дуже ретельно, в принципі. Тому це все в подальшому. Якщо КП таке і буде створено, ну я думаю, це буде не КП, а філія Музею історії Дніпра, оскільки всі ці пам'ятки, тоталітарний режим – це є велика така значна віха в історії нашого міста, яку треба не тільки не забувати, але й переосмислювати, доносити правду до населення. І щоб завершити цей бюрократичний власне блок, от у процесі декомунізації, як, скажімо, місто співпрацює з областю, співпрацює з міністерством, які процеси там йдуть? Ну, по навіть рекомендаціям Міністерства культури, спільні, які вони видали з Інститутом національної пам'яті, та по закону про охорону культурної спадщини, подавати до зняття з реєстру або з пам'яток може тільки обласні управління або громадські організації до статутних завдань, яких відноситься охорона культурної спадщини. Міська рада може тільки подавати пропозиції. Тому ми зараз формуємо перелік і подаємо саме пропозиції області, а
область вже має їх надсилати до Міністерства культури. На жаль, напряму місто може подавати документи тільки на переміщення, перенесення пам'ятки, але без зняття її з обліку. Так, Надія, власне, питання стосовно соцмереж. От я так переглядаю, там, зокрема, Фейсбук і таке інше. От зрозуміло, що, скажімо, соцмережі – це соцмережі, життя – це життя. Тим не менше, там присутній певний хейт стосовно вашого управління в процесі декомунізації, дерусифікації. Хтось там пише, що ви багато робите в цьому напрямку, занадто. Хтось пише, що ви недостатньо робите. Да? Ну, скільки людей, стільки й думок, в принципі. От з вашої точки зору, як би ви точніше відповіли тим хейтерам, які от розміщують відповідні публікації там, чи коментарі? Чи ну, питання в тому, що в законі про декомунізацію взагалі не написано, що ми маємо цим займатися. Тому ми якби цим займаємось, але я цих людей розумію, бо хейти багато на те, що зносять, і на те, що не зносять. І я розумію людей, які вони сидять в місті, їм хочеться щось зробити, хочеться, щоб відбулись зміни. Ми маємо слідкувати, щоб це було відповідно до закону, щоб мешканці не порушували законодавство, не йшли там вночі ламати пам'ятки, бо це на них тоді буде кримінальне впровадження. Тому такі спірні пам'ятки ми подаємо на виключення з обліку, потім буде демонтаж. Зрозуміло, що людям хочеться швидких дій, позбутися цього російського, радянського минулого. Їх можна зрозуміти. У них немає просто куди скерувати, може, енергію, а може, ну, у них своє бачення. Угу. Так, інше питання. Не знаю, наскільки відноситься саме до вашої компетенції, але, тим не менше, воно пов'язано з дерусифікацією, декомунізацією. Це перейменування вулиць. От було дві сесії у нас, коли розглядали це питання. Одна сесія – близько 30 топонімів, друга сесія – близько 20 топонімів було перейменовано. Чи буде продовжуватись цей процес? Звичайно, цей процес триває і будуть продовжуватись перейменування. Питання в тому, що війна ще не закінчилася, ще буде багато героїв і багато персоналів, честь яких можна називати вулиць. А вулиці, на жаль, закінчуються. І всі ж хочуть, щоб вулиці і герої називались вулиці в центральній частині. А більшість вулиць в центральній частині пройшли вже перейменування в попередні роки. І зараз залишаються вулиці тільки на околицях або в якихось дачних кооперативах, в честь яких, ну, соромно насправді називати великих визначних особистостей. Це зараз і є якби причиною, може, якогось певного призупинення перейменування, бо війна ще не закінчилася, і треба тепер підходити більш ретельно. Ми ще не знаємо, скільки ще буде подій, коли завершиться війна, і тому такі вулиці, вони є в переліку, вже є переліки на перейменування дуже багатьох вулиць, але не все відразу йде пакетами, і перейменування не буде зупинятися. Угу. Так, і, до речі, ще одне питання, яке стосується перейменувань. От можна подивитись, в принципі, на сайті місцевих петицій. Є різні досить такі екзотичні пропозиції. Можна, скажімо, подивитись, наприклад, я не пам'ятаю, Покров зараз райцентр чи ні, у нас в області, здається, не є райцентром, після адміністративної реформи. Там було перейменовано вулиці на Бориса Джонсона, прем'єр-міністра Великобританії, угу. На пана Залужного, головнокомандувача ВСУ. Тобто, чи є у Дніпрі, скажімо, якісь обмеження стосовно тих перейменувань, які плануються у майбутньому? Звичайно, ще при перших хвилях перейменувань, ще у 2014 чи в 2016 році було прийнято відповідне положення про комісію про перейменування і також порядок перейменування. І там визначено, що люди, не можна називати вулиці в честь живих осіб, тільки посмертно. Є перелік документів, які для цього необхідні, а громадяни можуть просто звертатись на гарячу лінію або письмово на ім'я міського голови залишати свої заявки, обґрунтування, чому і як. Тому довгих років Залужному Борису Джонсу, і хай вони ще живуть, і поки в Дніпрі не буде їх вулиць, хоча ми їх любимо. Угу. Так, пані Надія, от ви сказали, що поступає там на гарячу лінію міського голови і до вас певні там пропозиції. От, можливо, ви
згадаєте, якісь там екзотичні, чи дзвонять там, кажуть, нічого не перейменовуйте, або все перейменовуйте, або перейменовуйте те, що вже перейменували. От як дуже багато зараз звернень. Звернення є і дивні, є і нормальні. І по тому ж самому пам'ятнику Олександру Сергійовичу Пушкіну зараз виходить 70 на 30, тобто більшість громадян хочуть його зберігти. Але це ті, які пишуть. Але ми розглядаємо пропозиції всієї громади, тому ми не можемо вибирати тільки так по петиціям. Це буде розглядатись все ж таки професійними комісіями, які розбирають не тільки особу Олександра Сергійовича, але й художню цінність пам'ятника, бо зняти з обліку легко, але ну, відносно легко, але потім цей монумент може, коли втратить статус, буде пошкоджений, хоча це художній витвір. Ну, а як секрети звернень громадян ми не розголошуємо, тому це ж все-таки наша громада, ми її любимо, яка б вона не була. Так, зрозуміло, пані Надія. А взагалі, от, якщо говорити знову ж таки по процедурі демонтажу пам'ятників, от ми торкались цього питання вже пару раз за нашу розмову, тим не менше, от щоб якось це узагальнити, от якою на сьогодні вона є, не дивлячись на те, що у законодавстві є певні протиріччя? Ну, винесення як і в Дніпрі, так і по всім іншим містам. Зараз міста формують переліки. Ми вже теж сформували, вже двічі його коригували в зв'язку з правками обласного органу охорони культурної спадщини. Наразі сформовано перелік об'єктів 92 на виключення з реєстру і рівна кількість на включення в реєстр 92. Це пам'ятки, які були взяті по старому законодавству. Їх треба було давно подати або туди, або туди. Но, на жаль, подає не місто, тому якраз запущена процедура. І вчора відіслали ці переліки, чи навіть позавчора вже вони відіслані до Міністерства культури. Ті об'єкти, які перебувають в державному реєстрі, вони будуть виноситись, от як Федоров, по іншій процедурі, по ним триває пакет, збір пакету документів. Угу. Так, ну, власне, Надія, пропоную з вами так пройтись по конкретних пам'ятниках, яка доля їх чекає. Ну, яка доля їх чекає, ми, звичайно, не можемо так на 100% говорити, тим не менше, ваше бачення як начальниці управління. От ви торкнулись питання пам'ятника Пушкіну, який тут неподалік від нас знаходиться. От хотілося б більш детально ваше бачення, оскільки, знову ж таки, якщо брати ті ж соцмережі, пишуть, давайте демонтувати, давайте не демонтувати. Знову ж таки, є створені петиції певні. От ваше бачення по пам'ятнику Пушкіну? Моє бачення, що він має художню цінність. На нього колись збирали самі громадяни. Це не було примусово, як бувають, примусово збирали на пам'ятки. Я не знаю, от були демонтовані комсомольці на Соборній площі. Це, там, здається, у 2010 році. Так, там да, були певні збори по комунальним закладам обласним. На цей пам'ятник було його демонтовано тому. А Пушкіна, ну, збирали громадяни, він пережив Другу світову війну. У нас з періоду Катеринослава залишилось в місті, в принципі, всього от Пушкін та й все. Більше пам'яток монументальних у нас немає того періоду, поодинокі пам'ятки. Тому, якщо його і демонтувати, то без позбавлення статусу пам'ятки і перенести його на якусь музейну територію, експозиційну, він має художню цінність. Ми зараз не торкаємося фігури особи Пушкіна. І не торкаємось тієї хвилі пам'ятників, коли встановлювали при радянській владі пам'ятників Пушкінів. Їх тоді стільки понаставили по всій Україні. Цей пам'ятник просто давніший. Їх тоді було три. По-моєму, Харків, Одеса і Катеринослав. Це ще з того минулого, і тому, на мій погляд, його треба зберігти. Може, в музейному фонді, може, на території якогось закладу. Але просто саме як художній витвір, оцінювати його як художній витвір, а не як особу російського поета. Угу. От, до речі, стосовно іншого пам'ятника, от ми знаємо історію, скажімо, Катерини, яка була, так Дмитро Яворницький намагався її зберігти, але у період Другої світової війни поділася у невідомому напрямку і знайти її не можуть до сьогодні, невідомо взагалі, чи є вона, чи ні, але тим не менше лишився постамент, і на тому постаменті стоїть Михайло Ломоносов. От із цим пам'ятником як бути? Ну, дивіться, навіть якщо торкнутися Яворницького, Яворницький як козацький батько, який любив
козаків і козаччину зберігав, намагався зберігти пам'ятник тій, яка знищила козацтво на території України. Тобто також, я думаю, він намагався зберігти саме як художній витвір, без прив'язки до фігури імператриці як такий, бо насправді скульптуру важко створити. Я не впевнена, що люди, які от в соцмережах пишуть, самі змогли зробити хоч якийсь монумент. Ломоносов, він подається на зняття з реєстру, але це не значить, що після зняття з державного реєстру, ну, не включення, він там буде знищений, перелитий на щось. Його можна потім теж як художній твір, витвір, без прив'язки до Ломоносова перемістити в художній простір. Бо, в принципі, це саме художній твір. Угу. Ломоносов ніяк з нашим містом не пов'язаний, Пушкін хоча б у нас був, Ломоносов не був ніколи. Угу. А от уточнити для наших глядачів, ви сказали зняття з реєстру, от що це означає? Ну, у нас є пам'ятки включення за старим законодавством, вони зберігають свій статус до моменту вирішення питання включення або не включення. Бо багато пам'яток в радянський час брались так переліками, навіть без облікової документації, без фотофіксації, і брались під якісь свята, там, да, 40-річчя Жовтневої революції, давайте внесемо скільки-то пам'яток. Більшість з них були вже втрачені, бо знаколи, або втратили свій статус, були перебудовані ще в 90-ті, на початку 2000-х. І тепер, коли подається щось в реєстр, воно переглядається відповідність новим критеріям до пам'яток. А є пам'ятки вже внесені в реєстр, вони пройшли всю необхідну процедуру, на них є облікова документація, є обґрунтування їх цінностей, є предмет охорони. Тому, наприклад, той же Горький, він перебуває в державному реєстрі як художній витвір, без прив'язки також до особистості Горького. І як художній витвір він там, він саме пам'ятник монументального мистецтва, не історії. Тому його виключення, ну, якби повинно бути виключення його з міського простору, але не виключення з пам'яток. Його треба теж просто переносити в майбутньому на територію якогось музею, бо сам витвір художній, він має цінність. Угу. Бо Горького, ну, небагато хто читав насправді, тому з нинішніх і сучасних навіть процитувати, ну, хоча, не зможу. Хоча коли ми до школи ходили з вами, здається, він ще був у шкільній програмі. Всі читали, але на відміну від того ж Пушкіна, ніхто нічого процитувати з нього не може, тому що Пушкін там хоча б віршова написав. Ну так, про якісь білочки і там, революції, да? Да, і півничков, щось таке. Пані Надія, інший пам'ятник, ви торкались знову ж таки цього питання. От було демонтовано стелу маршалу Маліновському, умовно так. Її так назвемо. Пам'ятник Федору поряд знаходиться біля театру драми та комедії, колишній театр Горького, колишня назва. От ваше бачення його долі? Ну, він буде демонтований. Він в переліку, фігура, особа Федорова, вона в переліку осіб, які підпадають під закон про декомунізацію. Але він в державному реєстрі. Повний пакет документів разом з адміністрацією району вже був поданий на область. Там охоронний договір має бути, як то обстеження, фотофіксація не пізніше тижня подання документів. Тобто там повний пакет документів вже зараз сформований. Він вже на розгляді в області. От до нього вже зауважень немає. Ми вчора дали ще додаткове клопотання і чекаємо надсилання до Міністерства культури. І Ткаченко каже, міністр, що протягом тижня-двох будуть розглядатись ці питання. Як тільки буде відповідний наказ про виключення, пам'ятник буде демонтований, перенесений на територію балансоутримувача на склад до вирішення питання його подальшої долі. Так, а от власна інформація, яка прийшла по багатьох сайтах і місцевих, і загальнонаціональних, стосовно перефарбування літака от на набережній на маршала Маліновського на лівому березі. От що там була за історія? Можете розказати? Ну, це... До речі, я уточню, подібний же літак є у нас і в Авіаторському, нещодавно було приєднано до міста. От там у вас немає інформації якоїсь? Це пам'ятник також. Ну, він це пам'ятник історії. Він перебуває на обліку, але фарбувала не адміністрація району, в якій він на балансі, оскільки всім відомо, що зараз рахунки заморожені на час війни, і у них немає фарби на фарбування. Ну, зробили небайдужі активісти. У зв'язку з тим, що цей літак є в переліку пам'яток, що ми подали на виключення з реєстру, то, в принципі, ну,
Зрозуміло, що кримінальних справ по цьому ніхто відкривати не буде, хоча наносити надписи на пам'ятки заборонено. Але ну, і ситуація така, і так він же не автентичний, і виключення з реєстру, з пам'яток не означає, що його демонтують. Він може залишатись як мала архітектурна форма, і може бути пофарбована потім в будь-які кольори. Так, і до речі, якщо ми вже згадали військову техніку, от танк, який у нас знаходиться біля історичного музею, біля флагштоку, от були різні дискусії, були різні думки, в тому числі у цій студії заступник міського голови Михайло Лисенко говорив, що треба прибирати, і планувалось це ледь не в 21-му або у цьому році у зв'язку з добудовою метро, але знову ж таки зараз у нас через війну все стоїть, все-таки от з вашої точки зору, він має залишатися там, де є, чи має бути перенесений? Ні, його також подано на виключення, бо він не автентичний. До цього там був, ми знаємо, в 70-х роках зовсім інший танк, який зараз перебуває в експозиції історичного музею на задньому дворі. А цей танк пізніше, це навіть не модель, яка приймала участь у Другій світовій війні, вона не має відношення до Юхима Пушкіна, а могила Пушкіна охороняється, і вона є на обліку і не знімається. Могили ми не чіпаємо, а цей танк, він не має відношення, є не пам'ятником навіть, а більш так пам'ятним знаком. Так, і на сам кінець нашої розмови хотів би обговорити тему, знову ж таки, ви побіжно торкнулися, але тим не менше, більш та конкретно, буквально 2 хвилини у нас лишається, парк тоталітарного періоду. От, зрозуміло, що ті пам'ятники, які демонтуються, знаходяться на балансі певних комунальних підприємств, якщо я не помиляюсь. От парк тоталітарного періоду все-таки у нас буде чи не буде? Ну, можу сказати, що ми сподіваємося, що будемо. Це питання вже неодноразово розглядалось міською владою, розглядались різні ділянки земельні, які більш підходять, які, в принципі, менш підходять, але треба менше вкладати всіх благоустрій. Питання в чому в парку? Це має бути саме підприємство, де є охорона і де є освітлення, де є якісь камери, бо всі пам'ятки і дошки – це все ж таки, вони в більшості металеві, і актів вандалізму або викрадення ми не можемо виключати. Тому музею, я сподіваюся, бути, бо пам'ятки є, і вони мають потрапити в міський простір, але переосмислено. Не просто там, не зрозуміли, там Горький, я не знаю, Федоров, а щоб було роз'яснено, хто і його роль в історії, в колонізації України. Так, і до речі, от якщо говорити про парк, напевно, буде вирішуватись питання вже після нашої перемоги у цій війні, яку розв'язала Російська Федерація. От по локаціям, тобто поки що не зрозуміло, оскільки я пам'ятаю, кілька років тому були різні пропозиції, це і промзона, і, скажімо, парк Дружби на лівому. Так, розглядався і цей, і парк в Діївці розглядався, сквер там є, в який якби немає, у нас же всі парки мають якісь такі свої родзинки. Навіть розглядалась територія, вона огороджена Палацу профілактики. Він також є, він є пам'яткою архітектури, і його весь фасад прикрашений також серпами і молотами, демонтувати не можна. І буде відповідна назва, як Палац профілактики, бо якраз профілактика від Росії. В принципі, ну, це одні з варіантів локацій, але розглядається і документація буде тільки після війни, можна замовити. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з начальницею управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міської ради Надією Лиштвою. На все добре.